Добрий день, вчора, шановні колеги, друзі, гості, всі присутні нашої конференції. Ми розпочинаємо 19-ту, вибачаюсь, міжнародну конференцію, яку ми проводимо чимало років. 20-та заявлена. Хочу вам навести маленьку статистику про те, що на цей раз у нас заявлено 411 учасників. Їхні прізвища і теми доповідей є на сайті нашому. Десь майже 40 статей вже надійшло до наукових збірників нашої кафедри. Якісний склад теж дуже такий потужний. У нас є 68 докторів наук, професорів, декілька старших наукових співробітників, є рівно 100 кандидатів наук, доцентів, є чимало, 70, здається, аспірантів, майже стільки ж магістрантів. Ну і є чимало представників із середніх спеціальних художніх закладів. Всі учасники представляють 8 країн і в програмах цієї країни, і там є така невеличка в кінці довідка про те, що хто бере, як і, так би мовити, ретроспектива наших заходів, які ми проводимо річно, да, в умовах Рівненського державного гуманітарного університету. Ну, план дій буде, мабуть, такий. Я вже на початку говорив, коли почали початися, ми хотіли зробити по секціях. Мабуть, не вдасться, тому буде такий цільний один захід, і там по мірі, коли будуть події розвиватися, я буду давати слово кожному з вас. Тому просили вас дотриматися регламенту, пам'ятати, що по завершенню заходу ми готуємо наукові збірники власних фахових категорій «Б», «Українська культура», «Минулі чашники розвитку» і «Актуальні питання культури», «Інформаційний». Але там публікуються не тези, а повноцінні статті. Він теж має один з екзаменів наукометричних, тому ви маєте можливість, і він ситуативний. Тобто той, який по цій статті не дійшли, то проблеми ми його робимо. Ну, я хочу надати слово. На мою думку, і на думки багатьох дослідників, знищення саме українського народу як нації Росією триває вже століттями. І російська агресія руйнує не лише інфраструктуру, не лише економіку, і не лише вбиваючи людей, але завдає нищівних ударів про українські культури, бо тільки знищивши культуру, можна знищити народ. Разом з тим ми маємо можливість спостерігати ось сплеск уваги до української культури, до мистецтва. Це, перш за все, нові тенденції, оновлений контент творчого продукту з акцентуванням саме на національному, на українському. Підвищену увагу і в країнах зарубіжжя до української культури, просування українського культурного продукту. І, звичайно, набувають нового сенсу всі культурні події, оскільки вони мають підтримуючий характер для українців. Культура зараз дуже потрібна, оскільки це дух нашої нації, це збереження нашої свідомості, да, наших цінностей, наших традицій. І велика увага зараз і молоді саме до цих мистецьких заходів, до української культури, що, звичайно, радує нас всіх. І тому, звичайно, що я з великим задоволенням сьогодні приймаю участь в цій конференції, слухаю такі цікаві, змістовні доповіді, які дійсно допомагають ось підтримувати оцю життєстійкість сьогодні нашого народу через культуру і через мистецтво. Я дякую всім учасників, я тільки з вітальним словом від Чернігівщини прийме участь професор нашої кафедри, доктор мистецтвознавства Васюта Олег Павлович. Я ще раз хочу всім подякувати за таку чудову нагоду. Бажаю всім успіхів, миру та здоров'я і, звичайно, наукових і творчих здобутків. Дякую за увагу. Дякую вам, Тамара Геннадійовна. Прошу, пане Олеже, вас до слова.
Дякую. Ну, передовсім, я беру естафету від Тамари Володимирівни, завідувачки кафедри, і щиро сердечно вітаю всіх учасників конференції. Хочу сказати особисто і вам, Володимире Григоровичу, і Сергію Володимировичу, велика вдячність за те, що ви нас сьогодні об'єднали в цьому інтелектуальному просторі. Просторі загальноєвропейському, оскільки я зараз в силу відомих обставин перебуваю в Німеччині. От на початку було сказано, наскільки важливо сьогодні, можливо, оцей, так би мовити, підхід пошуку спільного європейського коріння, яке має Україна і великий європейський культурний простір. І от в цей час я зосередив свою, я перебуваю в Баварії, Ландкрайс Пфаффенгофен, земельний округ Пфаффенгофен, безпосередньо містечко Вольнцах, яке є типовим для цього баварського регіону. Які питання я взяв на себе зараз, так би мовити, прагну висвітлити? Ну, передовсім, це хоровий рух Німеччини, які вияви він має на регіональному рівні. Друге питання, яке для мене важливо, і, до речі, там я передав на 17 сторінок формату А4 якраз про це явище, яке я спостерігаю на регіональному рівні. Я декілька слів пізніше про це скажу. Зараз я готую матеріал, який присвячений Мюнхенській опері. Ви знаєте, що це світовий центр культури, і тому мені дуже важливо, я уважно, фактично постійно перебував в Київській опері, дивився всі постановки, які здійснені нашою національною опери, тому мені дуже цікаво провести такі порівняння, приміром, там класичних постановок, там Джузеппе Верді, там Россіні, зрозуміло, і інші твори. От в якому стані знаходиться сьогодні оперна культура саме в цьому регіоні? Ви знаєте, що Мюнхенська опера пов'язана із Моцартом, із Вагнером, з іншими видатними творчістю інших видатних композиторів. Але зараз я хотів би декілька слів сказати про тему мого останнього дослідження. Попередньо це було висвітлення особливостей богослужбового співу Римокатолицької церкви місцевої громади, церкви Святого Лаврентія. Моє дослідження, воно вже є в інформаційному просторі, з ним можна познайомитися. Але зараз я запропонував для розгляду дуже цікаве, з моєї точки зору, явище хорової культури. Ну, це і мистецьке явище, це і соціокультурне явище, яке має назву «Лідеркранс» – пісенний вінок. Хочу сказати про те, що мене дуже зацікавило, от у червні місяці відбувався тут ювілейний захід, який присвячений 175-річчю місцевого відділення «Лідеркранс», от містечка Вольнцах, де я зараз перебуваю. Хоровий концерт, це своєрідна така хорова асоціація, відбувався впродовж 5 годин. Мене це зацікавило. Я далі продовжив свої дослідження, познайомився, поза всяк сумнівом, з керівником цієї хорової асоціації, познайомився з їхнім репертуаром, побував на їхніх репетиціях. Тут є місцеве відділення історичне, так би мовити, яке поєднання з дослідженням історії взагалі Баварського регіону, подивився, які є там матеріали, і максимально спробував узагальнити цю ситуацію. Що для мене стало зрозумілим в цьому відношенні? Ну, по-перше, зародження Лідеркрансу як мистецького явища, як соціокультурного явища, дуже пов'язана з тими тенденціями, які відбувалися в німецькому суспільстві передовсім на початку 19 століття. Це епоха раннього романтизму. В німецькому, так би мовити, трактуванні це епоха Бідермайер, яка знайшла своє
відбиття в різних напрямах мистецької діяльності, літератури, образотворче мистецтво, зрозуміло, це перехід від дворянського середовища до буржуазного, будемо так говорити, середовища, поширення музичного мистецтва, це шубертіади знамениті і так далі. Але як ці явища відбувалися, проходили безпосередньо на регіональному рівні? Треба сказати, що от заснування Лідеркранц Вольнсек припадає на 1848 рік. Дуже важливо, що тут на першому етапі формування цього мистецького об'єднання відбувалося об'єднання взагалі творчих сил Німеччини, до місцевої, вибачте, громади, які прагнували передовсім поширення німецької єдності. Тут треба наголосити от в історичному контексті, що постнаполеонівський період після 1813-1815 рік в Німеччині надзвичайно об'єднавши оці ідеї, були надзвичайно потужні в суспільстві. Вони практично завершились 1989 року, це День німецької єдності, от скільки Німеччина прагнула до свого єднання, тому і ми не повинні втрачати надію, от я підтримую ті ідеї, які висловили попередники щодо нашої перемоги і повернення наших рідних земель. І от ця ідея національного єднання, вона надзвичайно потужна, відображена в діяльності Лідеркранц, в перекладі «Пісенний вінок». Тобто репертуарна лінія передовсім передбачає поширення німецької народної пісні. І сьогодні це надзвичайно потужно присутнє. Друге, це музичне виховання засобами хорового мистецтва. От першим, вивчаючи статут місцевого Лідеркранц, я помітив дуже важливу особливість, яка полягає в тому, що передовсім одним із завдань цього товариства полягає в музичному просвітництві. На першому етапі це було виховання чоловічої частини населення, повазі до церковних піснеспівів, а також оволодіння музичної грамоти. Це дуже важливий такий момент. На прикладі цього товариства можна також прослідкувати і певні еволюційні зрушення, які взагалі відбувалися в суспільстві. Дуже важлива, приміром, така важлива особливість. От якщо Лідеркранц містечка Вольнсек від 1848 року до початку ХХ століття це були лише чоловічі піснеспіви, будемо говорити так, в узагальненому варіанті, то оці емансипаційні рухи, які відбувалися в Європі, вони сприяли тому, що уже з початку 20-ті роки 20-го століття ми бачимо уже об'єднання і поява першого мішаного хору, тобто чоловічі, жіночі голоси об'єдналися. І це такий момент дуже цікавий, він надзвичайно тонко вплинув і на репертуарну політику, і на здійснення, так би мовити, спільних заходів. Це спосіб життя. Лідеркранц для місцевої громади – це спосіб життя, це спосіб їхнього спілкування. Треба сказати, що процес приєднання жіночої частини цього територіальної громади до хорового співу, він був непростий, цьому передували великі такі дебати. Я уважно, до речі, от так би мовити, щоденники товариства, потім протоколи всіх зібрань, вони ведуться з надзвичайною пунктуальністю, що дає потужний матеріал для дослідника, щоб подивитися різні аспекти від репертуару, що виконували, хто що говорив, які напрями були, які були керівники і так далі. І хочу сказати про те, що серед негативних явищ, які надзвичайно, так би мовити, негативно вплинули на діяльність товариства, передовсім це Друга світова війна, про це дуже багато таких свідчень в протоколі
Також період цього коронавіруса, він теж дуже негативно відбив. Ну, фактично півтора роки була припинена репетиційна діяльність, і лише ось уже з другої половини 22-го року, і оце 2023 рік, тут уже заняття проводяться регулярно. Хочу ще сказати одну важливу особливість, яка для мене є такою визначальною. Я маю великий інтерес до дослідження хорового руху, зрозуміло, в Україні. І от перебуваючи в Зальцбурзі музеї Моцарта, там є два музеї. Один музей, де народився геніальний композитор, інший музей, де він проживав впродовж 7 років. І от ви знаєте, я для себе взяв надзвичайно такий важливий момент. Я знаю, що ці вже питання досліджуються в Україні. Це передовсім діяльність Франца Ксавера Моцарта, сина Моцарта у Львові, який фактично половину свого життя провів у Львові і здійснив колосальний вплив на формування музичної культури Львова, але не лише Львова. І отут мені цікавий момент, я вже завершую, який для мене є надзвичайно перспективним. Ви знаєте, що Дмитро Чижевський приділив велику увагу висвітленні ранньоромантичної української літератури. Цьому присвячено було багато таких, так би мовити, питань, які підняв Дмитро Чижевський. От, порівняння Підермаєр і, так би мовити, маєткова культура України першої половини 19 століття. І от мені хочеться далі прослідити взаємозв'язок хорового руху, який ми мали у Львові. Там син Моцарта, як відомо, заснував одне з перших хорових об'єднань. Це такий цікавий момент. І який воно вплив мало далі на територію всієї нашої духовної культури нашої України. Таким чином, завершуючи свій виступ, хочу щиро і сердечно ще раз подякувати вам, шановні друзі. Скажу вам, що дослідження спільних рис культури України і Європи – це перспективне і потрібне для всіх нас справа. Щиро вам дякую за увагу. Спасибі велике за надану можливість повідомити вам декілька, так би мовити, моїх спостережень. Спасибі вам. Дякую, Олеже Павловичу. Я з приємністю почитав вашу статтю, справді от дух цього середовища німецького там відчутний, і стаття вже в роботі, все добре. Ну, мені приємно, що всі ті, хто я бачу на екрані, фактично вони от тим чи іншим чином або брали участь в наших конференціях, або публікувалися в наших статтях. Тому ще раз нагадую, ми хочемо до кінця грудня запустити в роботу 3 збірники, тому висилайте швидше матеріали.